Вже втретє на колишньому литовищі поблизу села Ротмістрівка, що на Черкащині, відбувся всеукраїнський фестиваль малої авіації під назвою «Ясла». Ця абревіатура розшифровується як «Я люблю саміт любителів авіації». 7-8 серпня тисячі людей приїхали подивитися виставку літальних апаратів та їх роботу в дії. На авіафест глядачі приїхали не лише з Черкаської області, а з усієї України. Так само і учасники зі своїми літальними апаратами з'їхалися з різних куточків нашої держави. «Ясла-фест» вже став справжньою родзинкою нашого краю. Організаторів всеукраїнського авіафесту дуже надихає така увага до заходу і з боку учасників, і з боку гостей. Головна мета – об'єднати пілотів, аматорів та людей, які самі будують, конструюють і модернізують літальні апарати. Крім виставки літальних апаратів, також цьогоріч відбувся чемпіонат України з паромоторного спорту. Кожен бажаючий міг піднятися в небо. Організатори шоу подбали і про це. Поки дорослі розважались під час конкурсної програми, для дітей діяли творчі авіамайстерні та різні атракціони. Також під час фестивалю відбувся і конкурс аеробачення. Фіналісти представили свої пісні на авіатематику. На литовищі панувала радісна і драйвова атмосфера. Гості свята тільки й встигали дивитись на шоу в небі та на розваги на землі. Під час ясел не лише розважаються глядачі, а в першу чергу спілкуються між собою авіалюбителі, діляться досвідом, купують необхідні запчастини, згуртовуються у певні спільноти та федерації. Розробники саморобних літальних апаратів – це люди-ентузіасти, закохані у свою справу. Деякі з них вже присвятили своєму дітищу більшу частину свого життя.